Щоб задавали стільки багато на завдань, так? Завдань на канікули. Тож мені задали 30 речень на канікули з англійською. Щоб перерви були довші. Щоб вчителі не сварили. Більше перерв, менше уроків. Щоб там замість книжок були електричні, такі на партах. На уроці спати. Саме лучше. Показувати якісь відео цікаві, щоб було зрозуміло. Більш доступніше для учнів це було. Ну, хотіли ще, щоб зробили ремонт у спортзалі. Парти поміняти, підлогу покрасити. Щоб добре нам все об'ясняли, а не об'ясняли один раз. Щоб були вчителі більш добріші, щоб легше, більш програма була. Ну, напевно, поставити телевізор там, щоб можна було відпочивати, диван якийсь.